Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві з'явиться 6 нових світлофорів. Аварійно-небезпечні перехрестя обладнають комплексами. І знов про собак. Говорили під час 3-го засідання позачергової земельної сесії. Сьогодні у Заводському районі Миколаєва заборонили продовження будівництва споруди. За документами забудовника, планували реконструкцію дитячого садочка в оздоровчий комплекс сімейного типу. А почали підготовчі роботи до будівництва багатоквартирного будинку. Детальніше про це далі Валентина Гурова. Ми вам бумагу хочемо передати, приказ ГАСКа. А? Бумагу. Откройте. Держите. Спасибо. Наказ про заборону подальших робіт представники управління Державного архітектурно-будівельного контролю передали охоронцю через паркан. Відсьогодні продовження робіт тут офіційно унеможливили. Було прийнято рішення, надана інформація керівнику управління, що на підставі, так як замовник і особа, яка розробляла проєктну документацію, порушила відповідні вимоги закону, що земля не використовується не по прямому цільовому призначенню, є виступ, відступили від норм поняття, що таке реконструкція, і із тої інформації, яку ми отримали від організації установ, які здійснюють поставки і дають технічні умови по проєкту, а вони поступили тільки в цьому році, нами було прийнято рішення про скасування декларації про початок виконання будівельних робіт і видачі відповідного наказу. Наказ про проведення позапланової перевірки був виданий на основі звернень громадян. Забудовника підозрювали у порушенні містобудівного законодавства. Ми встановили, що проводиться не реконструкція об'єкта, а проводиться, можна сказати, по першому вигляді, нове будівництво. Здійснюється буріння під закладку свай, бетонні роботи, котлован під многоквартирний житловий якийсь будинок. Тобто реконструкція тут вже не має підстав розглядати, що це об'єкт, здійснюється реконструкція. Першу перевірку було здійснено взимку поточного року, але тоді активних робіт ще не проводилось. Провели перевірку цієї забудови. З'ясувалося, що декларація, яка була тут видана, вона була видана з порушеннями. Ми зараз приїхали на цей об'єкт, щоб вручити наказ управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради про скасування декларації на забудову. Тобто з цього моменту будемо вважати, що все. Роботи повинні припинитися, забудова вважається незаконною. Вже відправили до реєстру в Києві, що вона скасована. Всі подальші дії вже потрапляють під дії кримінального законодавства. Директорка фірми-замовника ТОВ «Екожитло» Лідія Шуст, коментуючи ситуацію, сказала, її про сьогоднішній візит не попередили. Це ДАБКу так захотілося – скасувати свій документ, який вони дали на законній підставі. Суд, яке буде прийнято рішення, таке й буде виконуватися. Як це, якщо суд прийме рішення зупинити, то хто ж буде порушувати закон? Зараз питання будівництва вирішується судом. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві встановлять 6 нових світлофорних комплексів. В списку – аварійно-небезпечні перехрестя. Серед них – проспект Миру, перша лінія та Велика Морська, Московська. На позачерговій сесії Миколаївської міської ради депутатський корпус підтримав проєкт рішення стосовно перерозподілу бюджетних коштів для установки світлофорних комплексів. За 34, проти 1, утримались 0, не голосував 1, всього 36, рішення прийнято. Дозволить нам нарешті розпочати будівництво світлофорного об'єкту на проспекті Мира та вулиці Перша лінія, де в нас дуже часто відбуваються ДТП з дуже страшними наслідками. Проспект Миру – магістральна вулиця, інтенсивні транспортні потоки. Перша лінія – другорядна вулиця, але з неї також дуже багато транспорту виїжджає на вулицю, на проспект Миру. І дуже великий час очікування. Водії нервують, починають здійснювати небезпечні маневри, і створюються аварійні ситуації. Аварійні ситуації створюються для пішоходів. 30 листопада минулого року на цьому пішохідному переході збили Владиславу Новікову та її 4-річну доньку.
Попри те, що обидві постраждалі вже вийшли із коми, їх стан залишається важким. Через цю подію ініціювали встановлення світлофора саме на цьому місці. Депутати узгодили ще 5 адрес. Анатолія Олійника, Богоявленський, є. Велика Морська, Московська, Космонавтів, район 20-ї школи, 3-я Слобідська, Кузнечна, Веселинівська, Врожайна. Є потреба у встановленні світлофора ще на одній аварійно небезпечній ділянці. Щодо необхідності влаштування світлофору на перетині вулиці Велика Морська, Московська, поліція пояснює це тим, що дуже великі транспортні потоки, дуже напружене перехрестя знаходиться в даному місці. Як великий рух транспорту, як по Московській, так і по Великій Морській, які майже однакові по кількістю транспортних потоків. Влаштування світлофору змогло би зменшити кількість зіткнень. Наскільки швидко у законний спосіб почнуть зводити світлофорні комплекси, покажуть торги. Підуть тендерні процедури, не буде ніяких неправильних тендерних процедур. Одразу укладаємо договір. Я думаю, протягом 3 місяців впораємось. За тим, чи буде це так, спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У центральному районі Миколаєва в квартирі будинку по проспекту Центральному вчора ввечері знайшли тіло 31-річної місцевої мешканки. Поліцію викликала її мати. 31-річна загибла проживала у під'їзді за моєю спиною. Жінка не відповідала на телефонні дзвінки, тому сюди приїхала її мати, яка і знайшла тіло доньки у ванній кімнаті. Цей чоловік – сусід загиблої. Він чув якийсь галас у квартирі. Назвати ім'я не захотів. Це слышав, звісно. Та чув, звичайно чув. Ми вже прийшли, коли вже це саме. Її ж не сьогодні вбили, а вочевидь десь вночі. Загибла 31-річна місцева мешканка, знаходилась вдома, вдома було, всі речі були перевернуті і зникли деякі її особисті речі. Тіло направлено на судову медичну експертизу, попередньо відомо, що є ознаки насильницької смерті, є проникаючі поранення грудної клітини, з місця події вилучені відбитки пальців і інші докази, і наразі вживаються заходи для встановлення особи, причетної до скоєння вбивства. Поліція порушила кримінальне провадження за 6 пунктом 2 частини статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство, скоєне з корисливих мотивів. Вбивці загрожує покарання строком від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в день у Миколаєві правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жінки. У скоєнні цього злочину поліція підозрює її 32-річного співмешканця. Виявили, що цей чоловік – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Кілька місяців тому він самовільно залишив територію військової частини. Затримати підозрюваного допомогли його колишні знайомі по службі, які випадково зустріли чоловіка на проспекті Героїв України. Зараз його допитують у Центральному районному відділі поліції. Сьогодні на 3-му пленарному засіданні позачергової 41-ї сесії міської ради знов обговорили проблему безпритульних собак. Свою позицію висловили захисники собак та представники громадських організацій міста. О 10:30 під стінами Миколаївської міськради зібралися волонтери та члени громадських організацій. Чекають на початок сесії, аби висловити свої думки з приводу конфлікту між захисниками собак та прихильниками методів комунального підприємства «Центр захисту тварин». Прийшли з метою підтримати програму, де йдеться про безповоротній відлов. Це ненормально, це злочинно навіть, якщо собака на вулиці без повідка і без господаря. Це злочинність як до самої собаки, це загроза її життю, так і до жителів міста. Люди з обох сторін, як за, так і проти, для того, щоб собаки знаходились на вулиці. Ви бачите, цивілізовано вирішуємо питання, диспут, суперечки, по-людськи намагаємось вирішувати всі питання. Альберт Панченко на сорочку начепив наліпку у вигляді жовто-блакитного серця. З цією ідеєю я ознайомився вже тут на місці. Дівчата вирішили якось обозначити. З цією ідеєю я ознайомився вже тут, на місці. Дівчата вирішили якось позначити, відокремитися або визначитися серед гостей сесії міської ради, щоб було зрозуміло і видно тих, хто підтримує законне рішення. А воно це законне рішення, гуманне, бо законодавством прописано відповідно до європейських норм і правил поводження з тваринами.
цілях безпеки на вході до міськради поліція проводить поверхневий обшук. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобройський розповів, що готовий обговорити з захисниками тварин свої методи регулювання чисельності собак у місті та вислухати їх рекомендації. Я готовий до компромісів, до розмов, до обговорення, але ці люди, вони не хочуть, їм це не потрібно. Їм потрібен скандал, їм потрібна тільки їх позиція, яка одна єдина вірна. Так не буває. Я готовий розробляти навіть з ними, там, вносити корективи до якихось програм. Все це розробляти. Має бути якийсь здоровий компроміс. Захисники собак наполягають на своєму. Вимагають, аби Олександра Голобройського тимчасово відсторонили від посади директора центру. Перевіряти роботу комунального підприємства в то время, як директор. Перевіряти роботу підприємства в той час, як директор, роботу якого зібралась перевіряти комісія, а також його співробітників, все ще займає посаду і може перешкоджати тим чи іншим чином діям роботі цієї комісії. Отже, ми просимо тимчасово відсторонити директора підприємства Голобородського Олександра Леонідовича для того, щоб робота комісії була максимально чесною. Депутат міськради В'ячеслав Апанасенко підтримав захисників собак. Я прошу вас, як місцевого голову, дотримуватись закону та виконувати рішення міської ради. По-перше, ви мали право, як міський голова, накласти вето, якщо ви не згодні з цим рішенням або маєте якісь зауваження щодо його законних якісь підстав. Вчора на прес-конференції ви заявили публічно, що ви не будете виконувати чи підписувати один з пунктів цього рішення. Тобто ви маєте зауваження, але ви підписали це рішення. Міський голова Олександр Сінкевич не бачить законних підстав відстороняти Олександра Голобройського від посади. Ви кажете про відповідальність? Я вам кажу, що я беру на собі відповідальність і не збираюсь підписувати відсторонення ані Голобородського, ані Рєпіна, ані будь-кого іншого без законних на то підстав. Після того ви озвучили факти, які можуть бути початком порушення кримінальних справ та чи будь-чого поліцією. Якщо в поліції насправді мені нададуть інформацію про вчинення тих чи інших осіб, тих чи інших кримінальних порушень, дій, і для я отримую рекомендації про відсторонення тих чи інших посадових осіб, я так і зроблю. Сьогодні я жодних документів, окрім голословних висловлювань, не отримував. Свою думку стосовно конфлікту між захисниками собак та противників собак на вулицях міста висловив представник національного корпусу Денис Янтар. Запропонував міському голові зібрати усі сторони конфлікту на круглий стіл. Викриками нічого не зробиш. Криками нічого не зробиш. Істериками нічого не зробиш. Тільки конструктивний діалог. Я знаю, що надавалися програми, які знову-таки повинні бути винесені на сесію, щоб врегулювати цей момент. Знову ж потрібно людей з громадськості, які з одного боку і з другого нормальних посадити за цей стіл переговорів, щоб вони теж вносили свої корективи. Тому що якщо ми цього не зробимо, суспільство буде і далі розколюватися, у нас будуть конфлікти. Адвокат Володимир Лісняков наголосив, що відповідальність за безпритульних собак на вулицях міста несе Миколаївська міська рада. Тому і за постраждалих від вуличних собак відповідає також вона. Оскільки поки ці собаки знаходяться на вулиці, міська рада є їхнім власником і відповідає за них, то відповідно до закону про запобігання жорстокому ставленню до тварин, саме міська рада, саме ви відповідаєте по всіх матеріальних і моральних збитках, які були понесені людьми. На липень 2018 року більше 400 людей постраждали від нападів собак, диких собак. Не домашніх, а саме тих, які знаходяться у цьому непонятному статусі безпритульності. І за них відповідає міська рада. З урахуванням швидкості розгляду судових процесів, десь в 2020 році, влітку, будуть винесені остаточні рішення про стягнення величезних коштів з міської ради, з міста Миколаєва, з громади міста Миколаєва, на рахунок цих людей, які звернуться до мене або до моїх колег-адвокатів щодо захисту своїх конституційних прав і відшкодування матеріальних і моральних збитків. Чому вони можуть це зробити? Тому що до сих пір немає жодного правового регулювання цього питання. Ви півроку, 7 місяців нічого не зробили.
Антоніна Галкіна запропонувала дізнатися думку стосовно регулювання чисельності безпритульних собак у миколаївців. Я пропоную, що перше, опублікувати всі існуючі варіанти міської програми обращення з животними на тому сайті, де буде можливість організовано обговорити цей документ. Тобто, дуже важливо... Я пропоную, що перше, опублікувати всі існуючі варіанти програм поводження з тваринами на тому сайті, де буде можливість централізовано обговорювати цей документ. Тобто, дуже важливо обговорення документа, щоб люди, у яких є заперечення, могли брати в обговореннях програми. Наступне, дуже важливий аспект, який не висвітлений в жодній з програм, це створення сайту. Одним з найважливіших аспектів, щоб ми не говорили, має стати створення сайту, реєстру існуючих тварин, яких можна забрати, з реєстром офіційно зареєстрованих притулків, які можна прийти, подивитись тварин і вибрати. Усі пропозиції депутати врахують під час ухвалення програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин міста Миколаєва на 2018-2022 роки. Під час засідання міський голова запевнив, що до прийняття рішення стосовно програми евтаназію проводити більше не будуть. Затвердження програм винесуть на наступну сесію Миколаївської міськради. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 26 липня, мала відбутись третя хвиля відключень від електропостачання будинків, що знаходяться на балансі комунального підприємства «Гуртожиток». Борги жителів за спожиту електроенергію стали цьому причиною. Тож, о 20:40 ми розкажемо, чи залишаться гуртожитки з електропостачанням. І поки все, я з вами прощаюся до 20:40.